У понеділок, 14 листопада, у міській раді офіційно назвали 11 проектних пропозицій бюджету участі, які набрали найбільшу кількість голосів. Представники координаційної ради розповідають, протягом 2 тижнів свій вибір зробили 4124 житомирянина, а під час підрахунку голосів лише 76 бюлетенів визнали недійсними. Ми весь процес намагалися робити якомога просто і простіше і прозоро. Ми організували вчора відеотрансляцію, це можна було спостерігати від А до Я. Були громадські спостерігачі. Автори супроводжували багато координаційних рад в групі у Фейсбуці. Тобто ми намагалися весь процес, щоб був відкритий. Тому якщо якісь люди побачать, що ми щось там недогледіли, можливо, або просто якісь особисті є питання, ми знов-таки відкриті до діалогу, хай людина приходить, аргументує, що дивіться, щось так або так правильно, але неправильно зроблено. І це буде вирішувати знов-таки координаційна рада, громада, колегіальна, більшістю демократична. Ми намагаємося, щоб все було знов-таки відкрите. Загалом вартість реалізації проєктів переможців становить трохи більше 8 мільйонів гривень. Якщо змінусувати від 9 мільйонів 103 183 гривні суму проєктів переможців, це 8 мільйонів 318 888 гривень, виявляється залишок, чуть менше 785 тисяч. Але разом з тим, давайте говорити про те, що, по-перше, автор, коли оцінював свою пропозицію, орієнтувався на ціни 2016 року і точно не мав виготовленої проєктної документації. При формуванні бюджету на 2017 рік ми закладали 13,6% інфляційних очікувань. Тобто, якщо порахувати оцей залишок по відношенню до загальної вартості проєкту, це 10%. Це та похибка, яка дасть можливість у разі перевищення будь-якого відхилення вартості від заявленої, тобто при виготовленні проєктної документації будуть враховані вимоги ДБНів і, можливо, допускаю, там, скажімо, буде збільшення вартості проєкту, на координаційній раді ми будемо розглядати питання, щоб дійсно забезпечити реалізацію з фінансової точки зору. У міській раді закликають небайдужих житомирян вже зараз починати готувати свої проєктні пропозиції на 2018 рік.